Звучать новорічні мелодії, святкові гірлянди прикрашають вітрини магазинів. Хтось встановив собі і цілі фотозони. Створюємо новорічний настрій. Святковий настрій справді вже в повітрі, кажуть у Жгородці. Зачіску зробила. Чекаєте свята? Ну, як вам сказати? Чекаємо, звичайно. Тільки ждемо, коли йолочка буде. Да. Ми вже пора. Ми в восторгі. Да, нам дуже подобається. Ужгород дуже красивий в це время года. На площі Петафів вже готуються до святкової ярмарки. Тут розкладають і новорічну ялинку. Цьогоріч вона буде штучною. Жителі запасаються новорічними прикрасами. Пані Ольга прикупила і собі штучну ялинку. То у вас ялинка, дівчата? Да. Це зразу була акція, і ми з розетки. Дякуємо. Гарно вона. З новорічними святами вас. Ужгородці вже наповну готуються до Нового року. Багато хто вже має плани на свята. Настояще. Так що все повинні бачити. Да. У них такого праздника нет. Да. Новогоднего нет. Да, я знаю. Да, у меня муж из Турции, как раз и свекровь, кровь приезжает, так что все вместе будем праздновать, наслаждаться. Ну, мы будем его праздновать в Италию. Едемо на праздники в Италию. Класс! До сына, до детей едемо. И на лыжах покатаемся в горах. Дома святкуем. Це сімейне свято. Масово скуповують і подарунки для рідних у топі, іграшки та цукерки. Дітям подарунки, там цукерки, такі солодощі. Чоловікові, ну, парфюм. Синочки, тачки ми дуже любимо, да, сладості. Пряники, пряники. Пряники, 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 да, вона п'ять є. Веземо дітям подарунки. Речі, оці подарунки. Всякі в'язані, дерев'яні, такі всякі підставочки наші українські. Дітям люблять. Малі у нас вже 4 рочки малі, то і будемо щось думаємо, треба щось купляти або зимне. Пані Ірина, продавчиня сувенірів, розказує, користується попитом і новорічні шкарпатки. Топі новорічні носочки. Ага, то там що, всередині, овечка? Ні, фліс. Скільки такі кошти? Новорічні 130 і 120. Маємо такі 35 гривень брілочки. Що ж собі під ялинку бажають містяни? А ви би що собі хотіли під ялинку? Мене. Я думаю, мене під ялинку. У нас все є, добре. Все у нас є, слава Богу, нам здоров'я тільки. Здоров'я всім, і родним, і всім-всім-всім. Главное, щоб здоров'я привез, це точно. А все остальное ми зможемо зробити. А остальное приложиться. А до Нового року залишилися лічені дні. Пам'ятайте, новорічна пора – час здійснення мрій. Головне – щиро вірити у чудо.